ведуть перемовини, в тому числі і в тристоронній контактній групі. Майже, я не знаю, місяців 8, напевно, я від Луганської обласної державної адміністрації, ми ведемо листування з Кабміном, з міністерствами, на робочих групах ми постійно це питання піднімали, тому що ми знали, що буде десь відключення. Нас попередили про сьогодні 9-9 годин ранку, підняли так само вже всіх, і віце-прем'єра, і міністрів відповідних. Я особисто відправляв повідомлення прем'єр-міністру, ставив його просто до уваги, в курс справи вводив, що така ситуація. Вчора зробили, віце-прем'єр зробив протокольні доручення, на понеділок планують зібрати позачергове засідання Кабміну, зробити постанову і вівторок опублікувати її і зобов'язати поновити водопостачання, електроенергію по великому рахунку. Ми тиждень в станиці протримаємось на генераторах, зараз намагаємось на особистих відносинах просто домовити, щоб все ж таки включити. Угу. Ну, борг дуже величезний, і покласти весь бюджет області виключно на погашення цього боргу, ну, це буде не так. Перспектива отримати якусь субвенцію з державного бюджету в обласний, щоб область... Зараз проговорюємо це. Ми сподіваємося, що все ж таки нам 80-87 мільйонів погасять з окупованої території. Про це говорили попередньо. Чекаємо. Чекаємо рішення. Ну і до хорошого сьогодні ви тут у щасті.